Відставка скасовується. Верховна Рада не підтримала заяву прем'єр-міністра Володимира Гройсмана на звільнення. Хто не захотів позбавляти очільника уряду крісла та чому? Дивіться далі. Відставка прем'єра та розгляд його заяви на звільнення – головне питання порядку денного. Зранку БПП збирає фракцію за участі Гройсмана, де вирішує, позбавляти урядового крісла очільника Кабміну не збираються. В разі відставки прем'єр-міністра обов'язки має виконувати чи перший віце-прем'єр, чи будь-який з віце-прем'єрів, яким це делеговано, але вони не мають права підписувати рішення уряду. Це означало би, що на 4 місяці країна би опинилась в ситуації, коли не буде підписане жодне рішення уряду. Ми сьогодні рекомендували Володимиру Борисовичу працювати. Фактично, питання відставки уряду сьогодні питання виключно політичне. З економічної точки зору нічого не поміняється. Вакууму влади не виникне, виконавча гілка влади буде працювати в статусі ВО. Як це відбулося через 2 місяці після того, як буде обраний новий парламент? Під куполом тим часом повний штиль депутатів, півзали, а Гройсмана чекають по обіді. В кулуарах розмов про що завгодно і про відставки, і про призначення, серед іншого, і ситуація на сході України, і можлива зміна формату перемовин. Потрібно обов'язково поміняти концепцію переговорів. Правильна стратегія – розпочати з чистого аркушу. І якщо не приймається повернення до виконання Будапештського меморандуму, треба знайти інші шляхи, які повернуть в Україну мир, відновлять цілісність нашої території. Але категорично не шляхом капітуляції. Нам потрібно негайно добитися обміну військовополонених і політичних в'язнів всіх на всі. Нам потрібно негайно повернутися до тих переговорів, які можуть принести мир Україні. Україна не має альтернативи, як це є звільнення окупованих територій Криму і Донбасу. І сісти за стіл переговорів з агресором-окупантом можна тільки в присутності третьої сторони. А третьою стороною мають бути ті, які колись нам гарантували, в тому числі, і безпеку в 90-х роках. Це Сполучені Штати Америки, це Європейський Союз чи їхні представники. За 7 днів порядка 80 чоловік можна повернути додому, завершити обмін всіх встановлених на встановлених. Це ж буде огромний плюс Зеленському. І ми розуміємо це в умовах парламентської конкуренції, в умовах конкуренції на парламентських виборах, готові допомагати в тому, в чому ми розбираємося і що ми можемо зробити. Проте зараз не від нардепів залежить зовнішня політика. М'яч на полі президента, а обранцям би бодай із кадрами розібратися. По обіді в урядовій ложі з'явився прем'єр. За декілька секунд він вже з трибуни розповідає про досягнення та бажання піти. Я ніколи в своєму житті не тримався за жодну посаду і не збираюсь триматись за посаду. Я подав заяву про відставку, яку ми сьогодні з вами розглядаємо. З іншої сторони, я завжди був відповідальним і ніколи не боявся відповідальності. Втім, колишня коаліція, а саме завдяки її голосами, призначала очільника Кабміну, звільняти його не захотіла. Ухвалення рішення про відставку прем'єра у нинішніх умовах несе шкоду та загрозу для воюючої країни і може привести, давайте говорити відверто, до колапсу національної економіки. У підсумку, після голосування за відставку Гройсмана лише 97 нардепів. БПП та Народний фронт голосів не дали, натомість натиснули на кнопки частини Батьківщини, радикалів, опозиціонерів та внефракційні депутати. Очевидно, що блок Петра Порошенка хоче, щоб він цю відповідальність поніс до кінця. Щоб не списати всі помилки влади протягом 2014-2019 років на президента Порошенка, який, власне, епоха якого вже скінчилась. Тому, безумовно, він буде тримати Гройсмана в заручниках цієї ситуації і тим самим стримуючи його виборчі амбіції, бо перебуваючи на посаді прем'єра, він не зможе віддавати в повній мірі час своїм виборчим перегонам. Оцінку роботі правительства дав український народ, коли проголосував на выборах президента, причем это была оценка не только президента Порошенко, а в том числе и правительства. Объективно надо сказать, что в какой-то степени на первом этапе удалась реформа децентрализации, и мы ее поддержали, кстати, несмотря на то, что находимся в жесткой оппозиции. Все остальное, начиная от псевдореформы по медицине, по образованию, по пенсиям и заканчивая анонсованим увеличенням денег і будівництва доріг, практично одні провали. Отже, Гройсман знову очолюватиме уряд.
Шановні колеги народні депутати, перш за все я дякую за ваше рішення. Я сказав, що до будь-якого рішення я віднесусь з повагою. Більше того, моє рішення була не емоція, а позиція. І ще одне дуже важливе. Я ніколи в своєму житті не скидував ні на кого відповідальність. Я абсолютний реаліст і знаю, що ті кроки, які ми робили, вони розпочинають зміни. І ці зміни можуть бути швидшими, якщо парламентські фракції, незалежно від своєї приналежності політичної, будуть об'єднуватися і голосувати. А кадрові питання цьому парламенту ще доведеться вирішувати. Президент Зеленський вніс до Верховної Ради подання на звільнення міністра закордонних справ, міністра оборони та голови Служби безпеки і наполягає на невідкладному розгляді парламентом цих питань. Катерина Лисенко, Лариса Зубенко, Володимир Дєдов, подробиці телеканал Інтер.